В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Діяти жорстко, бо буде важко. Невдовзі перекриють рух для великовантажного транспорту на Дніпровський ГЕС. Обстеження на томографі у Запоріжжі стало доступнішим. Хто зможе скористатись такою послугою безкоштовно? Серйозна підготовка до сезону, які випробування чекають на футболістів «Металурга». Жарти жартами, а перевіряти, чи безпечний шлях, завжди потрібно. Дві людини загинуло внаслідок пожежі у Бердянську. Трагедія сталася сьогодні зранку. Горів приватний будинок по вулиці Кравченко. На ліквідацію пожежі рятувальникам знадобилось 2 години, адже вогонь розповсюдився на площу у 60 квадратних метрів. Полум'я практично повністю знищило будинок. В результаті пожежі загинула літня жінка та її 61-річний син. За фактом пожежі відповідні органи проводять слідство. О 5:20 пожежа локалізовано, о 7:18 пожежа ліквідовано. Від головного управління залишалася одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Подачу водопостачання у Бердянську планують відновити вже сьогодні. Нагадаємо, повторна аварія каналізаційного колектора сталася увечері 3 лютого. Ремонтні роботи проводять цілодобово. Комунальники працюють на 2 ділянках колектору одночасно. От навіть зараз, коли ми прокопали, підняли плити для укладки временного трубопроводу, ми побачили промоїну, яка утворилася від згнившого переходу к чугунного коллектора, и мы его будем сейчас по ходу ремонтировать. Поэтому перспектив таких мы не можем сдавать. Но у нас стоят задачи, и мы это хотим реализовать. За сегодня кинуть эту временную перекачку и дать сегодня людям воду. Рішення щодо обмеження руху вантажного транспорту на греблі Дніпро-ГЕС буде готове вже наприкінці цього тижня. Про це під час наради заявив міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Вантажівки більше 25 тонн не зможуть пересуватись дорогою на Дніпро-ГЕСі взагалі. Через мости Преображенського їх пропускатимуть тільки вночі. Як контролюватимуть дотримання правил та що чекає на порушників, розкаже Дар'я Копліченко. Дорога по греблі Дніпро-ГЕС руйнується. Поступово втрачають свою міцність металеві конструкції, що знаходяться всередині переїзду. За даними фахівців, щогодини греблю проїжджає 3,5 тисячі машин. Це у 1,5 рази більше норми. Багато завтівок вагою понад 30 тонн. Через загрозу повної руйнації стратегічного об'єкту Володимир Буряк нещодавно дав доручення розробити проєкт рішення міськвиконкому з обмеження руху такого габаритного транспорту. І щоб ця заява, як вибачайте, не була якоюсь популістською чи не залишилася опять якоюсь декларативною, що от міський голова виступив з такою ініціативою, там, вибачайте, про кукарекав на камері, і далі так у них залишилось. Я дійсно хочу того, щоб у нас ті мостові 2 переходи, ми змогли їх зберегти. Повинен бути єдиний план дій, який дозволить зберегти не тільки греблю Дніпро-ГЕС, а й мости Преображенського. Саме цьому й була присвячена нарада. Тому що других мостових переходів чи яких угодно в місті Запоріжжі на сьогоднішній день немає. Ми це все прекрасно розуміємо. На нараді присутні представники патрульної поліції. Співпраця з ними зараз особливо важлива. Поліцейські кажуть, повністю обмежити рух транзитного транспорту через Запоріжжя неможливо. На ті автомобілі, які будуть рухатися з Нікополя, все-таки ми би рекомендували не категорично не заборонити, а дозволити їм здійснювати рух у нічний час. Є питання для відстою цього транспорту, тому що його ж треба буде десь припаркувати. Відповідь міського голови категорична. Відстою цього транспорту я не хочу бачити перед Запоріжжям. Ми хочемо їх повідомити про те, що отут стояти, їх тут годувати тут не буде. На рівні держави определені міста відстою. Васильівка, допустимо, на трасах міжнародних, національних. Правоохоронці все одно наполягають, відповідати за дії перевізників не можуть. Ми зобов'язані передбачити різні варіанти. Ми знаємо, що люди бувають різні, і ми не можемо бути відповідальними за проінформованість кожного підприємства і кожної вантажівки, яка рухається у місто Запоріжжя. Це є людський фактор, і ми працюємо з людьми.
Як би там не було, рух транспорту обмежити треба, зазначив Володимир Буряк. Адже ризики надто великі. Проїзду через плотину Дніпро-ГЕС, а також мости Преображенського, не буде. Проїзду не буде. Оце я хочу, щоб ви всі зрозуміли. І відстоюватися там десь перед Запоріжжям цього не буде. Для великовантажного транспорту греблю закриють повністю. Автомобілі вагою вище 25 тонн переїжджати не зможуть. Мостами Преображенського користуватимуться лише вночі. Порушників будуть штрафувати. Ну, я розумію, що тут деякі перевізники теж знайдуть якусь таку лазійку, що скажуть, що ми ж тільки в Запоріжжі, пустіть нас туди. Це цим теж потрібно буде контролювати і дивитися на це все. Гроші на придбання дорожніх знаків будуть виділені на найближчій сесії міськради. Далі – закупівля та встановлення. Представники патрульної поліції кажуть, пильно контролюватимуть дотримання перевізниками всіх встановлених правил та обмежень. Будуть встановлені знаки, будуть встановлені пано. Ми допомогу в розробленні схеми встановлення цих знаків ми надамо. Це однозначно, з цим проблем не буде. І будуть вони встановлені, хочу сказати, ми будемо виставлятися. Ми будемо це контролювати. Буде ваговий контроль, я так розумію, те, що стосується з боку Дніпра, там проблем немає. Ми з Укрстрансбезпекою спілкувалися. Володимир Буряк закликав учасників засідання зробити все можливе, аби зберегти існуючі запорізькі переїзди через річку Дніпро. Да, і це буде важко. Дуже важко, тому що сьогодні люди так привикли. Хотів – поїхав, захотів – не поїхав. Поїду, бо штраф, що там, 200 гривень чи 300 гривень, та заплатю, та й поїду далі. Да. Але якщо ми жорстко, а може десь і жорстоко, не будемо виконувати це рішення, тоді дійсно ми прийдемо до чогось не дуже доброго. Відповідне рішення міськвиконкому буде підготовлено до кінця тижня, а підписуватимуть його в робочому порядку. Паралельно продовжується погодження механізму виконання рішення з усіма профільними службами. Дар'я Купляченко, Сергій Чалий, ТВ5. Як платити за світло? І з початком нового року компанія «Запоріжжяобленерго» припиняє отримувати платежі за електроенергію від населення. Відповідно до закону України, з 1 січня 2019 року це підприємство лише забезпечуватиме функціонування електромереж на території Запорізької області. Продажем електроенергії займатиметься новостворена компанія «Запоріжжяелектропостачання». За електроенергію, що була спожита протягом січня 2019 року та надалі, ПАТ «Запоріжжяобленерго» платежів вже не прийматиме. Населенню та іншим категоріям споживачів, що підпадають під споживачів універсальної послуги, тобто мали непобутові і бюджетні організації, за електроенергію спожиту протягом січня 2019 року треба сплачувати ТОВ «Запоріжжя електропостачання». На квитанціях, які населення отримає у лютому 2019 року, тобто за електроенергію спожиту у січні, вже будуть вказані нові реквізити, новий отримувач платежу, новий код ЄДРПО, банк і поточні рахунки. Нові реквізити для сплати за електроенергію вже вказані у відповідних підрозділах на офіційних сайтах компанії «Запоріжжяобленерго» та «Запоріжжяелектропостачання». Зазначимо, що покази лічильників все ще прийматиме «Обленерго». Проблеми та здобутки. Напередодні Ради регіонального розвитку голова Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль зустрівся із жителями Оріхівського та Гуляйпільського районів. Фермери, підприємці та посадовці розповіли, які проблеми їх турбують, а також поділилися планами на майбутнє. Згадали і здобутки минулого року. Особливу увагу приділили питанню ремонту доріг місцевого значення. Якщо в 2017 році у нас на Гуляйпілівський район було 2 200 000 000 гривень, то на 2018 рік вже було 22,7 мільйона, практично в 10 разів більше. В цьому році ми від цієї цифри не відстанемо. Але треба не забувати, що крім доріг у нас ще в області 227 мостових переходів, навіть таких маленьких місточків через різні річки, потіки. Але вони в такому стані, що є просто-напросто вже аварійні. І ми в цьому році зробили аналіз і десяток будемо робити тих, які просто вже не терплять до слідуючого року.
У Гуляйполі люди стурбовані ситуацією навколо майбутнього районної лікарні. Згідно медичної реформи, на медзаклад очікують великі зміни. Як відомо, у Запорізькій області визначено 5 госпітальних округів, серед них є і Пологівський, у складі якого 2 лікарні у містах Пологи та Токмак. Інші медзаклади декількох районів, серед яких і Гуляйпільський, перепрофілюють. Деталі у сюжеті Катерини Шапки. Пологівський госпітальний округ. У його складі 2 лікарні інтенсивного лікування. Одна у місті Токмак, друга – у Пологах. До Поліг пацієнтів у критичному стані та такому, що потребує невідкладної медичної допомоги, доправлятимуть з Розівського, Більмацького, Оріхівського та Гуляйпільського районів. Там існуючі лікарні перепрофілюють в медзаклади з госпіталізацією лише на планове лікування. А це означає, скорочень медперсоналу та реорганізації відділень у районній лікарні не оминути. Такі плани реформації неабияк хвилюють гуляйпільців. Чула, що закривати хочуть, що нас у Пологи хочуть переробити. Я проти. Як можна закрити відділення, якщо скільки людей, район же все-таки, ну як можна закрити відділення? Звісно, ми проти. Занепокоєні і медики. Головний лікар Гуляйпільської центральної районної лікарні пояснює деталі запланованих міністерством змін. Реанімаційне та хірургічне відділення перенесуть до Поліг. На місцях залишиться неврологія, педіатрія та терапія. Під загрозою навіть інфекційне відділення та лабораторія. Переніс цих відділень до лікарні інтенсивного лікування. Моя особиста думка, і не тільки моя, всіх медичних працівників, на даному етапі про це говорити ще рано. Тому що, по-перше, сама лікарня Пологівська, вона ще не готова прийняти гуляйпільців. Нема ще тієї інфраструктури, яка повинна бути і відповідати цим всім нормативам. Тому завдання і влади, і медичних працівників однозначно на даному етапі відстоювати. Відстоювати те, що у нас є, зберегти те, що у нас є, тому що це дасть змогу краще і якісніше надавати медичну допомогу населенню. Медикам інфекційного відділення, що в рік приймають близько 500 пацієнтів, важко уявити, як із віддалених куточків Гуляйпільського району хворих будуть доправляти до сусідніх Поліг. Без інфекційного відділення в районі нам не обійтися, тому що транспортировка на відстань, а якщо в нас взяти віддалені села, то це буде більше 1 години. Хворі з критичними станами, в шокових станах, значить, а здебільшого бувають такі хворі, це загрожує життю. Тому ми будемо намагатися зберегти це відділення і прохаємо владу, щоб вони зберегли. Тому що в нас і дітки лікуються, а для дітей, якщо за 15 хвилин не надати фахову допомогу, то, звичайно, це може бути поганим результатом. З меншим острахом ставитися до реформування гуляйпільці могли б, аби бачили, влада ретельно готується та прикладає максимум зусиль перед такими кардинальними змінами. Найперша потреба – це дороги. Шлях від Гуляйполя до Поліг повністю вкритий ямами. Відстань у якихось 20 кілометрів водіям доводиться долати майже годину. Людям, які будуть добиратися з віддалених куточків, цей шлях буде ще важчим та довшим. Ремонт автошляху планували ще декілька років тому, але поки віз і нині там. Вже з липня 2019 року на нові фінансові відносини переходить поліклінічна служба. З 2020 року і стаціонар. Платити загальну субвенцію лікарні держава вже не буде. Гроші надходитимуть за кожного пацієнта від Національної служби здоров'я. Більше пацієнтів – більше коштів. Кожне відділення лікарні має бути економічно вигідним. Але демографічна ситуація на позитив не наводить. Кількість населення в районах області катастрофічно зменшується. Об'єднання лікарень, певно, не можна. Минуче. Вплинути на ситуацію можуть громади та органи місцевого самоврядування, які погодяться фінансувати лікарню. Є кадровий, є лікарі, є штат, і влада спроможна, то можна в це примірне положення, як я це все розумію, можна вносити зміни. І на даному етапі, поки не запрацює ідеально це, як декларується, як поки не запрацює цей механізм, цей госпітальний округ, я думаю, це все треба утримувати. Наразі у Гуляйпільському районі триває збір підписів за недопущення закриття лікарні та перенесення її відділень до Поліг.
Ми зібрали вже біля 5000 підписів громадян, які категорично проти наших громадян, нашої громади. Коли в нас будуть зібрані ці підписи, як ми їх використаємо, це вже буде питання завтрашнього дня. Чи ми звернемося до суду про унеможливлення проведення реформи в нашому регіоні в такому вигляді, в якому вона сьогодні є. Можливо, цього буде досить для того, щоб керівники нашого міста, району взяли на себе відповідальність, взяли фінансування цих відділень. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуля Поле, ТВ5. Комп'ютерна томографія у Запоріжжі стала доступнішою за кошти міського бюджету. Для 9-ї лікарні придбали необхідне обладнання. Відтепер обстеження на томографі будуть проводитися безкоштовно. Хто та як зможе скористатися послугою, розкаже Юлія Пасько. Всього кілька хвилин безболісного обстеження та стан вашого організму вже більше не загадка. Зараз фахівці 9-ї міської лікарні проводять комп'ютерну томографію пані Наталі. Мають спростувати або підтвердити підозру на інсульт. Кілька хвилин і жінка вже ділиться враженнями із журналістами. Нормально, все, слава Богу. Процедура обстеження голови триває близько 2 хвилин, всього тіла – 10. Ще певний час лікар вивчає зображення та бачить перші результати. Нічого немає. Тобто мозок, в принципі, возрастний. Так все це буде описано. Зараз побачимо. Подібні обстеження ще кілька місяців тому тут робили у приватному кабінеті. А відтак люди за це сплачували кругленькі суми – від 400 до 2 тисяч гривень. Новий комп'ютерний томограф не лише дасть змогу економити на обстеженні, а й отримувати більш якісне зображення та результати. Раніше, за словами лікарів, тут було обладнання менш точне та з більшою дозою опромінення. Разница в том, что идет здесь спиральное сканирование и 16-срезовое оборудование. То есть за меньше чем за секунду сканируется организм, 16 срезов его делается. То есть более тонкое сканирование идет и более точная эта методика. Близько 10 пацієнтів за 6 годин. Така середня пропускна здатність комп'ютерного томографа. Втім, у 9-й лікарні цю послугу планують зробити цілодобовою. Неврологія, травми, будь-які захворювання черевної порожнини, а також ознаки онкології. Всі ці та багато інших захворювань лікарі можуть діагностувати всього за 10-15 хвилин. Ми можемо побачити будь-яку патологію в організмі людини. Це обладнання придбали за рахунок міського бюджету. Його вартість разом із необхідними матеріалами – близько 9 мільйонів гривень. Комп'ютерний томограф став другим у Запоріжжі, на якому обстеження можна пройти безкоштовно. Перший обслуговує жителів Лівого берега у 5-й міській лікарні. Для больницы именно такого госпитального округа это обязательно, без этого вообще никуда. Поэтому кроме вот таких ургентных случаев экстренной помощи, которые нуждаются, кроме этого еще все жители, а это более 200 тысяч наших запорожцев правого берега, теперь по направлениям узкого специалиста тоже могут пройти эту диагностику безоплатно. Медицина давно шагнула вперед, она давно уже высокотехнологична, и, конечно же, мы должны это догонять. Потому как годами, десятилетиями, по моему срезу, больницы не видели таких существенных улучшений. Зараз комп'ютерний томограф у 9-й лікарні знаходиться у тестовому режимі. Повноцінно працюватиме вже наприкінці лютого. Юлія Пасько, Віталій Подолян, ТВ5. Вимушене прибирання та чорний кіт у футболі – про це та інше далі у нашому випуску. Зробити місто кращим. У Запоріжжі стартував другий етап проєкту «Чистий під'їзд». Вистава «Потвора» збирає аншлаги. Чим німецька концептуальна п'єса приваблює глядачів? Довести, що ти сильніший, як учні змагались за нагороди шкільної олімпіади. Невидимий бар'єр або як ввести в оману водія. Вимушене прибирання. Інспекція з благоустрою у Запоріжжі продовжує перевіряти санітарний стан земельних ділянок, що перебувають в оренді у підприємців. Наразі у місті виявлено близько сотні занедбаних територій. Їх власники отримують припис, який зобов'язує навести лад менш ніж за тиждень. Нам прийшов запит, що в течение 5 днів ми навели порядок. Ми приїхали самі своїми силами, цей порядок навели. Ми сьогодні закінчили, планували зробити зачистку, але у нас на сьогоднішній день поламався газон. І завтрашнього дня, я думаю, до часів до 5 ми все це оберемо, і в подальшому будемо дивитися за порядком.
Площа цієї ділянки по вулиці Яценка – 8 соток. Через фінансові проблеми, каже підприємець, процес будівництва кафе тут затягнувся. Кілька років сюди скидали побутове сміття. Лише за останні дні звідси вивезли 4 вантажівки відходів. Як зазначають у комісії з благоустрою, так повинен вчинити кожен, чия ділянка знаходиться у занедбаному стані. Якщо не будуть виконуватися всі параграфи договору оренди, ми будемо ходатайствувати до депутатів, які входять в земельну комісію, стосовно розірвання таких договорів з такими підприємствами і вирішували питання повертати ці ділянки в комунальну власність. Чистих під'їздів стане більше. У Запоріжжі стартував другий етап проєкту «Зеленого центру Метінвест». Мета не змінилася – об'єднати небайдужих жителів у прагненні зробити власні під'їзди охайними та затишними. На тих, хто впорається найкраще, чекає головний приз. Більше розкаже Луїза Шубіна. Проєкт «Чистий під'їзд» триває. Визначено переможців першого етапу, тож організатори розпочали другий. Прибрати власний під'їзд та позмагатися за головний приз вже готові перші учасники – мешканці будинку номер 9 по бульвару будівельників. Хочеться красиво жити, чисто жити, і ми самі робили ремонт у своєму під'їзді, я збирала людей, і тому вирішили участь взяти. Керівник «Зеленого центру Метінвест Запоріжжя» передає учасникам необхідні для прибирання інвентар та побутову хімію. Це допоможе нам стати чище. Ну, повірте, поможе. Так, ну, це вам. Жителі сподіваються, що спільна робота допоможе їм стати дружніми. Ви ж зараз вже по-хазяйськи підходите, а наша задача «Зеленого центру Метінвест Запоріжжя» вот таким инициативным максимально помощь. Спасибо, что вы есть, что помогаете, что обращаете на людей внимание. А мы хотим, чтобы на самом деле у нас была семья. Не подъезд, а семья в подъезде. Общие. А так и будет. На прибирання у під'їзді учасникам відводять 4 години. Тож, аби не зволікати, вони одразу беруться до роботи. Тим часом на працівників «Зеленого центру» вже чекають інші конкурсанти – мешканці будинку номер 11 по вулиці Курузова. Всі жильці хочуть убирати все, тому що хто не хоче, ми об'ясняємо, доказуємо, що потрібно, хочемо жити. Пожалуйста, хочете, значить, щоб у нас чистий порядок був, чисто підтримували, хочете, щоб щось нам зробили, двері, освітлення, покраски, или это самое, давайте за роботу. Будемо працювати. Всі согласні, всі добре. У цьому під'їзді зголосилися поприбирати більше як 30 мешканців. Є серед них і школярі. Вони так само отримують набір для прибирання. Будемо допомагати своїм бабушкам і дідушкам обирати наш дім. Я вважаю, що потрібно обирати, тому що під'їзд – це як лицо. Як лицо людей, хто там живуть. У цьому під'їзді до наведення ладу підійшли творчо. На вікна чіпляють фіранки, а стіни прикрашають картинами. Красиві такі поділки, називаємо, вони реально украсять ваш під'їзд. І ви будете себе чувствувати тут набагато краще. Я тебе желаю удачі. А це вішайте, звісно, дуже класно. Організатори впевнені, проєкт затребуваний. Результат налицо. Сьогодні ми охватуємо около 20 під'їздів по Хартицькому району. Акція буде продовжуватися до кінця февраля, іменно другий етап. Можу зі всією впевненістю заявити, що «Зелений центр Метінвест Запоріжжя» дає впевненість нашим запорожцям, впевненість в собі, що можна поміняти в кращу сторону під'їзд, двір. І ви подивіться, наскільки люди з радістю приводять в порядок свої під'їзди, становиться краще і, знаєте, по-домашньому. Якість прибирання оцінюють експерти «Зеленого центру» та голови ОСББ – переможці першого етапу проєкту. Підсумки підведуть у кінці лютого. Четвірка кращих зможуть обрати необхідний їм приз – хідні чи тамбурні двері, нові поштові скриньки чи сучасна система освітлення під'їзду. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. У Запорізькому театрі лабораторії «Ві» відбулась прем'єра трагіфарсу «Потвора». Німецька концептуальна п'єса збирає аншлаги у нашому місті. Чим приваблює вистава глядачів, дізнавалась Тетяна Кучеренко. Кілька хвилин до початку вистави. За кулісами триває підготовка. Останні штрихи у гримі – перевірка декорацій та костюмів. Сьогодні на сцені театру «Ві» – трагіфарс «Потвора» від німецького драматурга Маріуса фон Маєнбурга. У залі, як завжди, аншлаг. П'єса 2012 року, німецький драматург. П'єса, як будь-яка німецька драматургія, концептуальна. Це п'єса-метафора про наше суспільство, про людину.
який в свій час зробив хибний крок і пішов не в тому напрямку. Він забув про сутність і зайнявся формою свого існування. Головний герой п'єси – талановитий інженер, який нещодавно зробив геніальний винахід. Його необхідно представити на всесвітній конференції. Але напередодні головний герой несподівано дізнається, що право представити винахід керівництво віддає його помічнику. А самого чоловіка усі роки оточуючи вважали потворою. Напевно, це і є найголовніше. Що? Що серед інших людей саме я повинен сказати вам? Про що? Що обличчям ви не вийшли? Обличчям? Вам що, про це ніхто не говорив? Ні. Роль помічника талановитого інженера виконує Ростислав. Каже, працювати над п'єсою було цікаво. Я проживаю, так сказати, дві життя, у мене два образи. Це помічник головного героя Карлман. І Карлман – синок багатої дамочки. Перший образ доволі таки інтересний в плані того, що цей помічник не той, за кого себе видає. Він намагається прибрати всю славу в себе. Ви самі ще не чули, що сказав шеф? Ні. Ні, це якась помилка. Шефлер не міг таке вчинити. У вас, юначе, навіть диплому немає. У головній ролі добре знайомий запорізькому глядачеві актор Чернігівського театру «Мунді». Впевнений, ця концептуальна п'єса сьогодні як ніколи актуальна для суспільства. Ця тема, я думаю, що там питання піднімаються, вони доволі близькі, я думаю, будь-якому народу, будь-якій країні. Вот, тому що там, опять-таки, ці, ну, допустимо, навіть одне там нав'язування, наприклад, красоти якоїсь. Нам говорять, що це як би типу нормально, і вже це стало нормою. Через своє немедійне обличчя головний герой зважується на ризиковий крок. З допомогою пластичної хірургії він повністю змінює свій вигляд. Результат перевершує усі прогнози. Дружина знову в нього закохується, а кар'єра стрімко набирає обертів. Я не знаю. Я з ним не знайомий. Який гарний. Та все ж згодом винаходи відходять на другий план, а талановитий інженер поступово перетворюється на медійну картинку, яку будь-яка людина може купити за гроші. Бо якщо ми хочемо бути подібними один до одного, бути медійними, хочемо багато грошей заробляти, ми постійно входимо в оману бути привабливими загальному суспільству. Таким чином людина стає плоською і нецікавою. Наприкінці п'єси, втративши себе заради багатства і слави, чоловік божеволіє. Виконавець головної ролі зізнається, часу на підготовку було обмаль. Проте разом з колегами по сцені результатом своїх старань задоволені. І сюди приїжджав тільки на репетиції. Це було буквально там не так багато часу у нас на це. І приїхав я там літом на неділю, потім там в сентябрі на неділю, в октябрі на неділю, і потім вже перед прем'єрою. Трудність була, мабуть, це тримати себе цю всю неділю в тонусі такому, тому що матеріал складний, в принципі, і роль непроста. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Все більше активних запоріжців створюють ОСББ, аби самостійно керувати власним будинком та вирішувати важливі питання разом із сусідами, не покладаючись на послуги керуючих компаній. Як, наприклад, це зробили мешканці будинку по вулиці Європейській, 16. Коли ми відсоединились від основання, тоді було, да? Тобто у нас було багато недостатків в домі. Це водопровод був весь горизонтальна частина в підвалі, весь в дирках, труби там, як ёжики. У нас теплова система була вже вся без теплової защити, старі проржавевші труби. У нас каналізація була в дуже плачевному стані. Через поганий стан будинку вирішити одразу усі проблеми мешканцям новоутвореного ОСББ виявилось не під силу. Тому звернулись по допомогу до міської влади. На кошти, виділені депутатом міськради від опозиційного блоку Ігорем Чумаченко, у під'їзді номер 7 був зроблений ремонт старої покрівлі та повністю замінені вікна. Я завжди допомагав і буду допомагати саме таким об'єднанням, де є іскорка у людей,
які готові щось змінити в своїй оселі. І це не тільки допомога там в організації суботників, виділені коштів, це системна робота через рішення міської ради щодо співфінансування ОСББ. За час існування ОСББ силами мешканців тут встановили 4 ліфти, замінили комунікації у підвалі. Далі у планах – косметичний ремонт під'їздів та заміна старих вікон на пластикові, що зберігають тепло. На сьогоднішній день ми із 7 під'їздів в домі поміняли 4 ліфта. Ми замінили весь водопровод в домі, ну, імеється горизонтальна частина, крім вертикальних шахт. Ми замінили всі теплові труби, які в розводці знаходяться в підвалі. Ну, по суті, всю горизонтальну частину підвалу ми обновили. Та найголовніше, каже Олег, у будинку встановили індивідуальний тепловий пункт, який дозволяє на третину скоротити видатки на опалення. Він не лише економить гроші мешканців, а ще й зручний у контролі та керуванні. Государство предложило брать кредиты на сохранение тепла. Мы купили себе индивидуальный тепловой пункт, который позволяет нам экономить более 30% тепла. И на сегодняшний день мы сами регулируем тепло. То есть у нас есть датчики по дому, которые определяют наружную температуру, определяют внутреннюю температуру. Мы выставляем программу, то есть через интернет. Ще одне питання – благоустрій прилеглої території. Ось цей майданчик у дворі Європейської 16 вже давно потребує капітального ремонту. Займатись спортом дітям та дорослим тут небезпечно. У нас дуже велика придомова територія. Якщо ми зараз зайдемо на ту сторону, у нас там велика спортивна площадка, яка ще залишилась з времен СССР. Вот, у нас там є дитяча площадка. Ми в цьому році, якщо говорити о придомовій території, ми хочемо привести в порядок спортивну площадку. Вона у нас велика. Окрім майданчику, мешканцям необхідні і додаткові паркувальні зони та місця для відпочинку. Вирішення питання, каже Ігор Чумаченко, можливе. Нещодавно Верховна Рада підтримала ініціативу депутатів Запорізької міськради від опозиційного блоку та дозволила ОСББ орендувати землю за зниженою відсотковою ставкою. Замість одного – 0,03%. Я особисто лобіював і виніс, і воно зараз працює, рішення про надання у користування земельної ділянки аж під 0,03%. І багато ОСББ пішли цим шляхом. Вони беруть землю, роблять парковки, озеленення, розширюють дороги, розподілюють квартали, маючи у користуванні земельну ділянку. Це дуже важливо на сьогоднішній день. І я завжди допомагав і буду допомагати. Як депутат я ні в коєму разі не ділю місто на ОСББ, будинки, які в управлінні компанії або в іншій власності. Якщо у них є ініціатива щось змінити і зробити, ми завжди прийдемо на допомогу. Завжди будьте уважні на дорозі. І про це нагадують жартівники з Англії. Коли машини пропускали пішоходів, хлопці перестрибували через уявний бар'єр. Здивовані водії навіть виходили з автівок, аби перевірити наявність перешкоди. І вже потім продовжували свою подорож. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось.